Так. Ласка, Кароліна, Злата Свистун, Поліна. Давайте, дівчата, будь ласка, без нагадувань, Поліна і Кароліна. Так, будь ласка, отже, ми продовжимо працювати. Я ще раз вам наголошую, вчора, будь ласка, ви написали самостійно, так, списування. Текст списували Україна, в якому були завдання, потрібно було вставити відповідну буковку, потрібно було її підкреслити, ту буковку, яку ви вставили, і, будь ласка, у виділеному реченні підкреслити головні члени речення. Я наголосила, що більшість з вас буде приходити до школи, тому, будь ласка, я обов'язково зберу зошитку. Я побачила, що ви виконали, хто мені надсилав на перевірку. Будь ласка, мені просто зручніше перевіряти, коли я бачу очима нормально перед собою. Тому, будь ласка, дай Бог, все буде в нас добре. І в п'ятницю, завтра ми вдома працюємо, в п'ятницю ми зберемося з вами до школи. Нічого нам не завадить. На п'ятницю, будь ласка, приносьте, будь ласка, свої зошитки на перевірочку. Я ще завтра все нагадаю. Сьогодні ми працюємо із темою числівник. Так? Ми сьогодні з вами узагальнюємо наші знання про числівник. Повторюємо, будь ласка, що ми з вами. Так? І на наступний урок, це вже в п'ятницю, у нас буде на початку уроку невелике тестове завдання, як завжди в тестовій формі, а потім, будь ласка, розбір нової теми і нової частини мови, з якою ми будемо з вами не знайомитися, а будемо її повторювати. Отже, сьогодні тема нашого уроку узагальнює знання про числівник. Нагадайте мені, будь ласка, що таке числівник? Числівник, можна я? Можна? Можна я? Можна. Числівник це частина мови, яка називає кількість предметів і відповідає на запитання, який, скільки, котрий. Ні, Максим. Якщо він відповідає тільки кількість предметів, називає тільки кількість предметів, то цей Ой, числівник скільки? відповідає на запитання скільки. Якщо числівники це є частиною мови, вони називають кількість та порядок предметів при лічбі, то тоді ти можеш сказати правильно, що вони відповідають на запитання скільки, який. Котрий. Якщо ти говориш тільки про кількість, то треба говорити тільки одне питання, тобто питання скільки. Отже, ми на цих уроках з вами вчилися записувати правильність числівників, так, не числами, цифрами, а словесно. Тому, будь ласка, сьогодні ми це все будемо з вами ще раз повторювати, закріплювати і виконувати, будь ласка, завдання на повторення. Тому, будь ласка, давайте зараз з вами запишемо в наших зошитках 13 березня класна робота. Пропишемо велику маленьку буковку К з додатковими елементами, так, додатковими буковками та утворення і других і інших складів К, поєднання К з буковкою Л, буковки В з буковкою К і складу О. Так. Ну і запишемо, будь ласка, таке речення, що без верби і калини нема України. Без верби і калини нема України. Є, записали? Так. Яна Сергіївна, А. а ви будете перевіряти наше домашнє завдання? Нагадай, будь ласка, що у вас було домашнім Ну, завданням? було треба зробити цей Оголошення. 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 Можна я? Звичайно, буду. Будь ласка, оголошення. Можна Дякую, Злата, за нагадування. Будь ласка, я? Злата Свистун. 28 квітня, неділя 2024 року о 14:00 в актовій залі школи відбудеться зустріч із спортсменами України. Запрошуються учні 3-5 класів.
Супер, молодець. Ну, я ж розумію, ці числівники в тебе записані словесно, правильно? Вони. Так, дякую. Давай, Діма, твоє оголошення. 20 березня, середа 2024 року о 10:30 в спортивній залі відбудеться змагання з тенісу. Запрошуються батьки та діти. Запрошуються батьки та діти. Так, дякую, Діма. Давай, Саша Штамбур. 14 березня, четвер 2024 року о 15:30 в спортивному залі школи відбудеться змагання між четвертими класами. Запрошуються учні молодшої школи. Дякую. Можна я? Дякую, Мене. Саша. Давай, Денис Сидоренко. 21 березня, четвер 2023 року о 15:00 в актовому залі школи відбудеться зустріч із місцевим волонтером. Місцевим волонтерам допомога ЗСУ. Так, дякую, будь ласка, давай Максим Зарецький. У п'ятницю 15 березня 2024 року о 8:15 відбудеться зустріч на першому поверсі із учителем Яною Сергіївною. Запрошуємо учнів 4 Б класу. Дякую, молодець. Добре, будь ласка. Отже, ми продовжуємо з вами працювати. Всі, будь ласка, прочитали своє оголошення, хто хотів. Так. Так, добре. Ну що ж, а ми крокуємо далі. І сьогодні ми працюємо з вами зі сторіночкою підручника 131. Тому, будь ласка, давайте відкриємо цю сторіночку і подивимося. У нас є така рубрика «Що я знаю?». Будь ласка, що я знаю про частину мови числівника? Давайте зараз та з вами трішечки пригадаємо. Отже, що я знаю? Дати відповіді на запитання. Ці відповіді ми даємо з вами усно. Які слова в мові належать до числівників? Хто мені нагадає? Десятий, п'ятий, шостий, Один, два. сотий. Тобто, слова, які що? Називають що? Кількість? Скільки, Та порядок який предметів комплекс? при лічбі, правильно? Отже, Лічбі. тобто це слова, тобто слова, які називають, позначають кількість та порядок предметів при лічбі, правильно? Це приклади, будь ласка, ви мені тільки що вже їх навели. Це перший, другий, шостий, сім, вісім, десять, двадцять, сорок п'ять і п'ятдесятий, правильно? Добре, молодці. А тепер подивіться, будь ласка, як правильно вимовляти і писати форми родового відмінка числівника. Будь ласка, називай мені, як правильно вимовляти. Давид Коршаков. П'ятдесятий, шістдесятий, сімдесятий. Ні, родового відмінка. Родовий відмінок на який, на яке питання відповідає? Кого чого? Ні, кого чого це у нас іменник. Але ну, дивіться, якщо скільки це початкова форма, правильно, числівника, то родовий відмінок буде скіль. Рінат, нагадуй, ти ж мені говорив уже. Скількох? Отже, скількох? П'ятдесяти. Ми ж усе недавно розбирали це. Далі. Шістдесяти. Сімдесятих, вісімдесятих, дев'яностих. Вісімдесятих, вісімдесяти. Ну, в нас усьо буквально була ця тема. Ми ж з вами говорили, коли... будь ласка, ось, нещодавно ми з вами в родовому відмінку ставили ці, ось, 128 сторінка, правильно вимовляй, правильно пиши, будь ласка, форми родового відмінка числівників. 50, 60, 70, 80, але запам'ятайте, у родовому відмінку 90 і 100.
Зрозуміло це? Треба запам'ятати, шановні, скількох? Скількох? 50, 60, 70, 80, 90 і 100. Добре, будь ласка, це треба повторити і запам'ятати. Як правильно вживати форми числівників для позначення часу протягом доби? Пригадуйте, що ми використовуємо з вами? Коли ми позначаємо з вами час? Ну, пригадуйте, ми також розбирали. Досліди форми числівників, сторінка 130. Ну, шановні, ви на мене дивитесь, як будто ми це не розбирали. Наприклад, 10:15, як ми можемо прочитати? Як ми можемо сказати? 10:15. Або 10:15. Якщо буде у нас 11:30, як ми будемо говорити? 10:15. 10:30. Далі. 30 хвилин на 11 або 10:30. Наприклад, 10:45. За чверть 11. За 15 хвилин 11. Чверть до 11 або 10:45. Шановні, ну це все є ось у вашому підручнику. Чому це я маю відповідати, а не ви? Можна. Добре, будь ласка, записуємо з вами вправа. Без номеру, це додаткові вправи. Будь ласка, зараз нам потрібно вставити, так, по-перше, робота з фразеологізмами. Нам потрібно вставити цифри з довідки, але вставити і ще плюс записати ці фразеологізми, але, будь ласка, ці цифри ми записуємо словом. Будь ласка, от перший фразеологізм і розбір його. Як знати, як свої? 5 пальців. 5 пальців. Я вставляю число. Добре, без палички. От говорять так. Ти як? Один пес ти без як? Палички. Без палички. Нуль, правильно, ти як нуль без палички. Давайте будемо говорити і будемо одразу пояснювати. Знайте, як свої 5 пальців. Як ви розумієте цей фразеологізм? Ну, знать чоловіка якесь наїзусть. Ну, тобто, яким словом ми можемо замінити цей фразеологізм? Ну, дивіться, ну ви розумієте, що це, ну, ну як ми можемо замінити? От знати, як свої 5 пальців, значить, ще що? По-іншому, як сказати? Добре? Знати. Знати, правильно. Нуль без палички. Без мене ти нічого не спорить. Тобто це людина, яка ще нічого не знає, нічого не розуміє. Це фразеологізм, нуль без палички. Тобто це людина, яка нічого не знає, не може, ну, така людина. Далі. Ще півні не співали. Ще 7 півнів. Ой, ще 3 півні. 3 півні не співали. Ну. За 10 замками. Точніше, не 3, а ще 3 півні не співали. Як ви розумієте цей фразеологізм? Тому що очима рано. Дуже ще рано, правильно, це дуже рано, правильно, за замками. За 10 замками. За 7 замками. Як ви розумієте цей фразеологізм? Далеко. За 7 замками. Так, це начебто як дал. Секрет. Так, це якийсь секрет, правильно. Це, наприклад, ну, наприклад, схований за 7 замками. Або, ну так, наприклад, це як начебто те, що не потрібно знати. Далі, ластівка весни не робить.
Десята ластівка весни Ні, не робить. Одна ластівка весни не робить. Як ви розумієте цей вислів? Якщо одна ластівка прилетить, то весни нема. Так, то ви, це не весна. Так, добре, зараз ми... Або якщо... Кажи, Максим. Кажи, Максим. Або якщо, то є якусь шкоду, або яку, ну, ластівку немає, коли одна людина зробить шкоду, то більше вона робити її не буде. Ну, можливо, і так. Так, отже, тепер нам потрібно з вами записати ці фразеологізми, і замість ось цих цифр нам потрібно записати слово. Знати, як свої, як ми пишемо? П'ять. Апострофом, правильно? П'ять. Да. Крапка, значить, тут ми пишемо що? З великою буквою. Без... Правильно, нуль без палички. Далі. Ще три. Не три. Які півні? Трьох. Треті півні. Тут правильно потрібно ставити форму цього числівника. Треті півні не співали. Далі, за. За сімома. Сімома. Замками. Одна ластівка. Одна ластівка, ми пишемо, не забуваємо з великої, так? Одна ластівка, що весни не робить. Льоша, ти вже написав? Я не писав. Угу. Так. Ну і, будь ласка, олівчиком підкресліть числівники, які ми з вами записали. Це 5, 0, 3, 7 і 1. Олівчиком, будь ласка, підкресліть наші числівники, які ми з вами вставили. Так. Добре, крокуємо з вами далі, яке ж нас чекає наступне завданнячко. Записуємо вправо. Подивіться, будь ласка, гра під назвою «Знайди числівники», будь ласка, і випиши їх собі в зошит. Одну. Шість. Одну. Шість. Ой, не туди повернула. Так, одну. Ну далі. Шість. Ну, по-перше, це ось шість. Далі. Одну. Один. А он ще є? Не знаю. Блін. П'ять. А? П'ять. А де ти там п'ять знайшов? Діма, тут навіть числа 5 немає, цифри 5, тут букви П навіть немає. Ні, тут лише два числівники, треба бути уважним. Так. Добре, молодці, такі легенькі. Вправи вам Яна Сергіївна дає. Тепер, будь ласка, записуємо вправа. Що нам потрібно зробити в цій праві? Подивіться, будь ласка, у нас є сполучення числівника з іменником. Нам потрібно записати ці числівники з іменником у відповідній формі. Можна я прокоментую?
Будь ласка, у нас є 5000 кілометрів, 70 градусів, 11 футболісти, 8 ляльки, у класі 15 дівчата, немає 50 горіхи. Будь ласка, перше, Андрюша, як ми говоримо? Немає кілометрів. 5000. Чого немає? Навіщо нам? 5000 кілометрів. Ми пишемо, метрів. Так, ми пишемо. Давайте знову порядочно одразу градусів. Будемо записувати. Тільки ж число. 70 градусів. 5 з великої букви, так? Так, диви, не можу. 5000 кілометрів. Кома, через кому? 70 градусів. Так, це буде 70, Діма, правильно, градусів. Дальше 11. Діма, ти ж не один. Далі. 11 футболістів. 11 футболістів. Далі. 8 ляльок. 8 ляльок. У класі 15 дівчат. У класі в 15 дівчат. Немає 50 горіхів. Немає 50 горіхів. А тут правильно 50 чи 50-ти? Немає 50. Скількох? 50-ти горіхів. 50-ти горіхів. Горіхів, правильно. Все. І підкреслюємо числівник. Є? Так. Ні, так. Немає. Є. Ну, і кажу так, як є останнє завданечко на сьогодні. Так, ну, у нас такий урок повторення, так, останнє завданечко, яке ми сьогодні виконуємо. Записуємо з вами вправо. Всі дописали це? Ні. Так. Дописуємо. Останнє осталось. Так. Так, будь ласка, отже, вправа в нас, сьогодні всі вправки в нас без номеру, тому що не по підручничку, дивимося. Подивіться, будь ласка, спиши, записавши числа словами. Отже, морський хижак-косатка може досягати довжину до 11 метрів. Вона відзначається великою ненажерливістю. Одного разу у шлунку косатки знайшли 13 дельфінів та 14 морських коників. Запишіть, будь ласка. І ще ж за що записати ви загал? Спишіть цей текст замість цифр, будь ласка, запишіть словесно. Рінат, ти що там? А що з тим? Не
Кого чутно, будь ласка, вимкніть звук. Все. Все. Так, будь ласка, будь ласка, у першому та другому реченні підкресліть головні члени речення. Добре. У першому та другому реченні. Що ви значите? Підмети прихідок. Яна Сергіївна, на вулиці сніг. Та воно я бачу, мені видно з вікна. Будь ласка, отже, перше речення. Морський хижак, косатка може досягати в довжину до 11 метрів. Будь ласка, де в нас тут головні члени речення? Денис Сидоренко. Який морський хижак? Сидоренко, головні члени речення. Сказала підмет і присудок. Я зараз тобі дам, який морський хижак. Ну, мені не смішно, Деніс. Називай мені, де підмет? Підмет, косатка, на яке питання? Косатка що робить? Косатка що робить? Досягати. Ні. Досягає. Хто? Хижак? Хижак що може робити? Досягати. Може досягати хто? Отут косатка – це другорядний член речення. Але підмет і присудок – це хто? Косатка, о, хижак. Хижак що робить? Може досягати. Далі. Вона відзначається великою ненажерливістю. Вона що робить? Відзначається ненажерливістю. Вона що робить? Відзначається. Я прошу тільки підмет і присудок. Більше нічого. Будь ласка. Отже, далі, домашнє завдання. Але домашнє завдання буде до таке, що я буду вам записувати. Отже, вас, по-перше, домашнє завдання – повторити все про числівник як частину мови. Подивіться, будь ласка, по-перше, фразу я вам не задаю, але задаю такі завдання. Пам'ятаєте, на уроці ми з вами вчилися записувати математичні вирази словесно, так? Коли у нас дія додавання, то який ми прийменник використовували? До. Якщо дія віднімання, від. Тому, будь ласка, я записую вам ось такі вирази. Вам потрібно 50 додати 10, перший вираз. 11 додати 14. Далі 16. А скільки буде виразів? Додати 15. Далі 50 відняти 16. 60 відняти 19 і 80 відняти. А навіщо ти туди записуєш? Скажи, будь ласка, нічого, що Яна Сергіївна це скине. Це чесно. 80 відняти 30. Подивіться, будь ласка, перед вами є 6 математичних виразів, так? Нам потрібно записати так, як ми з вами записували в класі. Допоможе вам записати, якщо ви досі не пам'ятаєте і не можете, це у нас, будь ласка, сторінка по підручнику, будь ласка, це сторіночка, зараз, де ми писали з вами? Господи, де, так швидко вам хотіла сказати, ну, тобто, до 60, так, це сторінка, ну, будете дивитися, сторінка 126, 131, отут воно є, все, подивитеся, переглянете, повторите і потім виконайте. Тобто, коли у нас дія додавання, то ми говоримо, що до 50 додати 10 дорівнює
таке-то число. До 11 додати 14. Це все ми записуємо словесно. Від 50 відняти 16. Від 60 відняти 19. Від 80 відняти 30. І ми записуємо, будь ласка, їх словесно. Зрозуміло? Зараз я фотографую ці вирази і надсилаю вам як домашнє завдання. Будь ласка, на годинничку 11:41, об 11:55 починаємо підключатися до англійської мови.